сестра грешная, будь хвала, сердца всіх співає, серця князю любові дар, і Тройцю прославляє, серця князю любові дар, і Тройцю прославляє. Сам Бог Отець сотворив, Сина вкупив крив'ю. Лаской святый Духа освятил, обжить смогли любовью. Лаской святый Духа освятил, обжить смогли любовью. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Нехай буде благословенный Бог Отец и одинородный Сын Божий, а так само Дух Святый благодарил нас своей милосердностью. Сегодня у костеле обходим урочистость Найсвятейшей Троицы. Веру в Найсвятейшую Троицу мы объявляем за каждым разом, когда чиним знак Святого Крижа. Просим, как мы так само наше життя будовали на найважнішій цноті, на цноті любові, яка з'єднує нас і яка веде нас до Пана Бога. Гэтую святую мшу ахвяруем за померлых Ядвигу и Яна и померлых сямей Курнушка и Лещевских, просячи для их радости життя вічного. Перепросим Пана Бога за все наши грехи, как мы годно могли скласти гэтую найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, на вишнем Богу, на святилищу покой, людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деляя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Бараку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно всяким грехи и смилуйся над нами, я
Тебя речна себе, прахи свету, прими моление наше, яки сядешь поручайся, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалили Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже ласкавый Ойче, Ты спаслал на свет Своего Сына, Слово правды и Духа свячения, как открыть людям Твою дивусную таямницу, ученикам мы, вызнаючи собравную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пошану одиному всемогутному Богу, распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Аминь. Читання книги Другозаконня. Мойсей сказав народу: «Спитайся у давніх часов, які були перед тобою, от того дня, коли Бог створил человека на земле, от одного краю небесу аж до другого. Ці було неколи штосьці такое велике, як греб, і ці було відомо штосьці подобне. Ці чув народ голос Божий, який говорив з огня, як ти чув, і застався живим. Або ці спробував неколи Бог прийти і вибрати собі народ поміж іншого народу праз випробування, знаки і цуди, і війну, моцною рукою і узнятим плячом, і про чини страшні, про усе тое, що зробив для вас Пан Бог ваш перед вашими вашими єгипцями. Тому ведай тепер і заховуй серце своїм, що Пан є Богом на небі у вишині і на землі внизу, і нема іншого. Заховуй Його постанови і Його заповіді, что я наказываю тебе сегодня, как добро было тебе и твоим сынам после тебе, как долгий был твой век на земле, якую на все дни дает тебе Пан, Бог твой». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан вибрав собі у спадщину. Правдиві слова Пана, і всі вчинки Його вірні. Його любить справедливості закон, правосуддя, милостью Пана повнится земля. Щасливий народ, який Пан вибрав собі в спадщину. Словом Пана створены небеси, дыханием Его устно вся ихняя мость. Волю промолвил и сталося, и Он загадал и з'явилася. Щасливий народ, який Пан вибрав собі у спадщину. Усього Пана на ти ніхто його боїться, на ти ніхто сподівається на його милосердність. Кого він душою коронував смерті, і накормив їх у час холоду. Щасливий
Щасливий народ, як Іван вибрав собі у спадщину. Другое читання. Прийняли Духа усиновлення, у яким ми кличем, Абba Отче. Читання послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, усе, кого веде Дух Божий, это сыны Божии. Бо вы не приняли Духа неволі, как знову бояться, але приняли Духа усиновлення, у яким ми кличем, Абба Отче. Это самый Дух свідчить Духу нашему, что мы дети Божии. А коли дети, то и спадкоємці. Спадкоємці Божії, спадкоємці разом з Христом. Коли тільки ми терпим разом з ним, так разом з ним і уславимся. Гэта Слово Божие. Дякуємо вам. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Матвея. У той час 11 учнів пайшли у Галілею на гору, куди загадав їм Єсус. І коли його бачили, поклонилися йому, але некоторые засумнівалися. Тоді Єсус наблизився до них і сказав їм: «Дадена мне усялякая влада на небі і на землі. Дик ідіть і навчайте усі народи, і хрестите їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Вчите їх заховувати усе, що я загадав вам, і ось я з вами во всі дні, аж до скончання віку». Гэта слово Пана. Сегодня отзначаем великую урочистость Святой Троицы. Как мне дети сказали на катехезе, урочистость трехугольника равностороннего. Верно пригодно. Так что такое разумение есть, ну что зробишь. А любові, як сів і так подумав, як це витлумачить, до чого подобна Святая Тройця. Шмат образів, звісно, прийшло, шмат прочиталося. Наприклад, образ води. Вода, хоч і одна, але буває текуча, буває льод, буває так само у повітрі. Далі споткав такий пригожий приклад так само пучка світла, які хоч один є, але складені з трьох найважніших кольорів – червоного, синього і зеленого. Ти добре сказав. І це попросту, ці три кольори роблять інші кольори, ці барви, які вельми пригожі. Далі весь час так ходилося і шукалося, де це ще який образ Святої Троїці. А от у дітей бачилося ровер на трьох колах, так само добрий приклад. Далі навіть стояв на світофорі, кажу, ну да, світофор так само, три кольори є, то вже щось таке. І в конце концов закончил шукать, чим з'являється Святая Тройця, коли поглядел на шампунь, там написано 3 в 1. Треба вже заканчивать время шукать. І сьогоднішнє Євангелие попросту нам показує саме найважніше. У таких вельми простих словах.
І коли побачили Єсуса, поклонилися йому. І треба було з покорою сісти і зробити найважніший знак, який чинимо кожен день у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. І у гэтым попросту об'являється вся таємниця Святої Троїці. Таємниця. І на гэтым треба затриматися. Але коли гэта таємниця, то і так само можна щось довідатися. Наприклад, коли глядим на наше штоденне життя. Кожен чоловік є якоюсь таємницею. Лиш я про вас усіх все ж не ведаю. Але коли поговориться трошку познайомишся, уже хоч ім'я довідаєшся, уже попросту якихось справ таких щось. Так само вспомните, як шукали свою другу половину. То так само була таємниця велика, що ж це буде. Але коли поговорили, коли спотикалися, то попросту відкривалися один на одного. І ця таємниця хоч не до кінця буде, бо до кінця ми не розкриємо, ким є чоловік, але все ж таки ця таємниця відкрита. І так само зі Святою Троїцею. І так само можна познати, звісно, не до кінця, не повністю, але передусім через молитву. Коли в просто знак Святого Крижа усвідомив, що тільки розважаючи і дякуючи вірі, можна прийняти цю велику таємницю і її жити. Другая справа, коли глядиться на Святую Троїцю, то Троїця з'являється таким узором супольності. Супольності, яка побудована передусім на любові. І коли так поглядіти, яка найбільша супольність, яка повинна бути побудована на любові, яка найважніша супольність? Передусім це сім'я. І вельми часто у Святої Тройці так само шукають порівняння іменно з сім'єю, де є батько, це отець, де є Дух Святий, часами говорять часто, що це маті, хіба відказано за дух хати. Ну и есть дети, які вже за сина відказують. Поэтому є цей вельми пригожий образ. І передусім, як ми повинні будувати, по прикладу Святої Троїці, наші сім'ї, наші супольності, хоч це маленькі, але побудовані на любові. Так само, глядячи на Святую Троїцю, чоловік завжди захопляється, бо Святая Троїця одна, але гэта Бог Отець, Сын Божий і Дух Святий. І одної несуть щось кожне особистого, щось такого спеціального, щось такого характеристичного тільки їм. І часами так гляжу і думаю, так справді, чоловік так само у житті раз потребує справді Бога Отця, милосердного, який притулить, який попросту поговорить. Далі часами потребує Єсуса Христа, який збавляє, і з яким справді, який з'являється добрим сябром, з яким можна сісти, поговорити, який допоможе. Далі часами потребує Духа Святого, бо ми такі хуткі, усюди спішаємося, хто за нами може успіти, як не Дух Святий. Так, потребуємо його у нашому щоденному житті. І поэтому так само, як і ми, кожен має свої здольності, кожен щось має особистого. Але коли поглядим, це все сложиться, коли є у сім'ї, відомо, батько своє робить, мати своє, діти так само своє, але все ж таки, це, коли так злучиться, то це щось гармонійне, щось одно. І поэтому бачимо цю таємницю Святої Троїці, перед якою маємо попросту справді не раз так спокійно звернутися і зрозуміти, що ми розумом цього ніколи не приймемо. Але найважливіше брати зі Святої Троїці як вельми необхідні речі, яким є супольність, яким є підтримка і яким є передусім єдність. І колись почув таку історію про одного батька, який дав спадщину двом синам поля. І двоїх синів посадили жито, і прийшов час так собрати. Поклали это у снопки,
І одної ночі так думає один син. Каже, так, мой брат має шмат дітей, потребує допомоги. Пойду і перекладу пару смутків і його попросту перенесу на його поле. Хай йому буде більше допомоги. Але в ту ж саму ніч попросту думав так само і другий син. А мой брат живе один, напевно, потребує допомоги і зробив так само. І що оказалося? Обудилися і поглядели у снопку так само. И что же это сталося? Повторилось так одну ночь, другую, и в конце концов на третью ночь споткались разом, як переносили снопки. І перед усім, хай это просто допомога, хай это просто такая любов чоловіча буде присутня так само у нас, у нашому житті, у наших супольностях, які ми разом попросту, у яких ми живемо для хвали Божої. І хай ми беремо приклад зі Святої Тройці. Віру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего важного и неважного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, и от усей веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и якого даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророку, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуй, и життя вечного в будущем свете. Бога, одиного у Тройці, який єсть милосердний і красивий, терпливий і щедрим на ласку, просим за всіх людей на землі. Молимся за всіх християнів, щоб їх життя було правдивим адлюструванням той супольності любові, яка єсть у Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів, щоб вони содейничали у зростанню взаємної любові і єдності у нашем громадстве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за християнов, які ще не прийняли Єсуса, щоб дозволили Богу увійти у своє життя і наповнилися Його спокоєм. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, молодь, наставників, вихователів, щоб катехетичний науковий год, який закінчується, принес у їх житті тривалий і добрий плон. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении и потребных ласках для Романа у день народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливым чином за святой памяти Ядвигу, Яна и померлых семьи Курнушка и Лещевских, просячи для их радости життя вечного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как удел у святых таємницях, переменял наше життя и умацовал нас у вере. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, один у Тройце, Ты оказываешь нам свою любовь, выслухай наши молитвы и учини, как наше життя было згодне с визнаваною верою,
Праз Христа Пана нашого. Амінь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу отвягу принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, мы звертаемся до Тебе и покорно просим, освети наши дары, и просветлых веру учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами, И с духом Твоим, укору сердце, узносим на Пана. подякуем Пану Богу нашему. Он это исправляемо. Соправды Бог на это и справедливо, слушна и избавленна, как мы заусюды и усюды Тебе складали подяку, Пани святый Ойча, усемогутный вечный Боже, Ты с одинородным Твоим Сыном и Духом Святым, один и Бог, один и Баба, не праз одинства особы, але праз одинства сутности особо Тройцы. А то, что мы, дякуючи Твоему открытию, верим в Твоей славе, без одрознения вызнаем так само об Твоим Сыне и об Духу Святым. Таким чином вызнаючи соправдное и вечное Богоство, мы ушановуем Три Божия особы, одной сутности и ровной величи. Эту величь прославляют усе анёлы и архангелы, херувимы и серафимы, якие не перестают штоденно повторять у один голосу скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана вышия, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осана вышия. Соправды Боже, Ты святым, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспытно собираешь народ свой, как от усходу солнца и до закату,
складав імені Твоєму чистую ахвяру. Там у єдності з усім костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостола Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе. Освяти Отця і Духа Твоего в эти дары, які ми принесли Тобі на вяру, как стали сіями телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять эту таємницю. Бо Йон у ту ночь, коли був видадений, взяв хліб і подяку Тобі складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його всі, бо это есть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Это чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Обещаем свидетельствовать Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Пане, успоминаючи звалчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовне воскресіння і Него щастя, і чекаючи Його другого пристя, з подякою складаем Тебе в эту живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими Его як ахвяру, якой Ты пожидал быть умилостивым. Дозволь, как мы, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом и Евгранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми, про заступництво яких мы сподеремся на Твою местовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой исполнения. Будь ласкавым оцевать у веры и любови костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром, и с усими біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з Тобою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов, сестер и усіх, кто ласки Твоей пришел с этого свету, милостиво прибил володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом зимне завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого дорваєш свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который во небе, святится имя
сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво супокои дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы от усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое благодатство и милость и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой пойдаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкав згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Божий, я веришься святых враги и сверу, смилуйся над нами. Ранку Божий, я веришься святых враги и сверу, смилуйся над нами. Ранку Божий, я веришься святых враги и сверу, одари нас упокой. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенне покликане на вечеру Його. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будь осторожен.
Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Молимся. Пане наш Боже, сакрамент, який ми прийняли, і віра у одиного Бога, у святої неподільної Троїці, нехай принесуть нам збавлення душі і тіла, через Христа Пана нашого. Об'яви душпастерські. 31 мая у понеділок свято відведено Найсвятейшей Панни Марії. 1 червня у вівторок успомін святого Юстина мученика. 3 червня четвер урочистость Найсвятейшого тіла і крові Христа. Святий інші у цей день у 8 годин раниці і у 19. Після святої мши у 19:00 відбудеться процесія Божого тіла вокруг нашої каплиці, коли на це дозволить надвор'я. Кожен має обов'язок удільничати у святої мши у цей день. 5 червня у суботу успомін святого Бонифація, біскупа і мученика. Ще через 2 дні, після святих імшов вечорових у 19:00 будуть відправлятися майове набоженства. 1, 2 і 3 червня організуються канікули з Богом, які відбудуться у нашому Галицькому дитячо-молодівному центрі у Гатово. Збираємося у 9:45 годин у нашій каплиці. Батьків просимо записати дітей на картці при кінці каплиці або у закрестии. З собою, коли ласка, берете змінний обуток. А до вторка 1 червня після святих імшов вечорових будуть відбуватися набоженства до Найсвятейшого серця Єсуса. А 3 по 10 червня буде тривати октава після урочистості Божого тіла. Після святих імшов буде набоженство і процесія вокруг каплиці. А наступної неділі 6 червня і праз увесь період літній і увесь період літній, червень, липень і жнивень святої мши дитячої о 12 годині дня. Адорація Пана Єсуса в Найсвятейшому сакраменті у інтенції нашої родини буде відбуватися наступним чином від понеділка по четверг з 14 години до 21, у п'ятницю, суботу і неділю з 14 години до 19. Звертаємося з просьбою записатися на дежурство у вівторок, середу і четвер. На гэтым тыдні припадає перший вівторок місяця, день молитвы до святого Михаила Архангела, перший четвер месяца, день молитвы о новых покликаниях до службы святарской и законной, первая пятница месяца, день молитвы до Найсвятейшего сердца Пана Иисуса, и первая суббота месяца, день молитвы до Матери Божией. Дякуем за дарование на будову, за супольную индивидуальную молитву, за спевы и оправы литургические, за прибирание каплицы и территории вокруг ее, катехетичные залы и тем, кто дежурил. Помолимся за тех, кто на этой тыдне святкует дни народжения, именины, юбилеи, кто читает народил детей. Помолимся за Марию, Ульяну Терезу, Анастасию, за их батьков и хрестных с нагоды хросту. Помолимся за добродеевых передавцев нашей парафии, а так само от новых добродеев будовництва Санктуария Божией Милосердности
і за нас доручаючи кожного поособку, а перце Маті Божої руженцову. Твою Богородине отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погрожай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас, Господи. Анна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. Так само доручимо Божій милосердності святої пам'яті Марюшич Антона, який на цим тижні надійшов з нашої супольності парафіальної. Добрий Єзу наш Пане, Дай ему вечное спашивание, добрий Єзу наш Пане, дай ему вечное спашивание, добрий Єзу наш Пане, дай ему вечное спашивание. нехай відпочиває у спокої. Аминь. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастя злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас богодушною спасете. Аминь. Святый Боже, святый мощный, святый несмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый несмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый бессмертный, смилуйся над нами. От пожару борьбы и заразы храни нас, Боже, от дракона и несподеванной смерти стережи нас, Боже. Мы пришли от Тебя, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Номер 232. Молимся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочек и сынов, как была помеж нами любовь. Я молюсь на Бога и прошу, дай прийти на Тебе, Божие Слово произведет на Тебе. Божья радость войди в наши сердца, Бога любовь и доброта, Христова любовь. Не хотящие мне снуют, лишь возлопаюсь меж людьми. Боже, дай наш прошу, не покинь, заховая несчастья и добру. Дай приди на
Боже, слово хай світі на Тебе. Боже, радості войди в наше серце. Да Бога любов і доброта, Христова любов. Найсвятейший